Добрий день Олексій. Хочу зняти коротеньке відео для тебе лічно. Ти там викладав свій відос по поводу того, що люди там щось возмущаються саженцями твоїми. Ось, дивись, ось такий є результат цього року при мінімальній агротехніці Твої садженці. Місцями є 50 см, а то і більше, десь до метра навіть приросте цього, цього року. Мінімальна агротехніка, дивися. Це все посаджено серед культур. Всевозможне. Городини. Диви, диви яке листя. Хто там що возмущається, я не можу понять Все елементарно просто. Все елементарно просто. Таблетка от хрущів. Мінімальне добриво, яке є на низ. Ось такий саджаний, це шедевр. Зараз покажу. Ось шедевр, диви який прирост. Кому там що не подобається. Можеш показати їм. Тим людям, які там возмущаються чи ще щось. Ось 50 см приросту. Такий кущ, Ось дивись, трапезунд. Диви, ідеальний розвиток. У з тим, що в мене було, приходило, то це небо й земля. Ось, дивиш, девр який. Це ж просто бомба. А оди який галі. І він уже майже в рост зі мною. Десь метр п'ятдесят. Ось я тримаю руку, витягнуту, на рівні свого плеча. У мене рост метр сімдесят п'ять. Ну, десь метр п'ятдесят. А ось хочу показати в тому своєму відео я знімав, який був трапезунд. Якщо ти пам'ятаєш, диви, ти який він став. Трохи йому допомогли. З розвитком. Такий був ніякий зашморганий. от дирок. Коротше такі діла, так що люди не возмущайтесь, займайтеся своїми фундуками, приділяйте йому увагу і буде у вас результат.